отримуємо вичерпні відповіді на всі питання, які турбують міста. Очевидно, крім, мабуть, формування політики газу, давайте ми цього не будемо чіпати, бо цього не знає ніхто. Але все те, що стосується безпосередньо формування тарифів, розрахунків, я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо прояснити картинку і з'ясувати багато питань. Тому запрошую пані Світлану Черних до коротенької презентації, а далі ми перейдемо до режиму такого питання-відповідей. Прошу ці запитання, якщо у вас буде запитання, піднімати руку, ми будемо фіксувати оці запитання і будемо переключати можливість доповідей у нашій сьогоднішній платформі. Просимо не кидати нас гнилими яблуками, оскільки ми вперше тестуємо власне вебінар-платформу, таку вебінар-опцію Zoom. Вона трошки не така, як вона завжди традиційно використовується, тому у нас можуть бути технічні якісь негаразди. Але сподіваюся, що все-таки змістовна частина в нас буде якісна, і нам ми саме через це сьогодні зібралися. Дякую. Пані Світлана, будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні такий перший урок стосовно питання формування тарифів на теплову енергію. Це болюче питання. Питання тарифів на теплову енергію та відповідні комунальні послуги – це болюче питання, бо у гаманці кожного споживача комунальні послуги займають багато місця. І я сьогодні спробую відповісти на ваше запитання. Спочатку я хотіла би продемонструвати презентацію, яку мої колеги я підготували для вас. І може частина питань у вас зникне, і далі ми вже будемо більш фахово розмовляти. Я запрошую вас подивитись презентацію. У цій презентації ми... спробували цією презентацією основні аспекти формування тарифів вам надати. Пані Слава, презентації не видно поки що. Так. А зараз? Ні. Поки ні. Видно камеру. Тобто там є знизу клавіша share screen і можна і так. Так, а зараз? Так, почалося, так. Зараз добре. Ну, починати треба з нормативної бази державного регулювання у сфері теплопостачання. Основні закони, якими керуються і органи місцевого самоврядування, і Національна комісія, на цьому слайді я не буду зачитувати, ви це бачите. І якщо бажаєте цю презентацію, ми можемо надіслати бажаючим. Основний закон для нас – це закон про Національну комісію, про державне регулювання у сфері комунальних послуг, про теплопостачання та про житлово-комунальні послуги. Закон про Національну комісію розмежує повноваження Національної комісії і місцевих органів, а повноваження місцевих органів – це закон про місцеве самоврядування в Україні. Вимога законодавства, тарифи повинні бути економічно обґрунтовані. Ця вимога прописана і в законі про теплопостачання, і в законі про державне регулювання у сфері комунальних послуг, і в законі про житлово-комунальні послуги. Встановлення тарифів нижче економічно обґрунтованого рівня заборонено законодавством і органи, які встановили неекономічно обґрунтовані тарифи, повинні нести відповідальність за це. Хто є ліцензіатами комісії, хто є ліцензіатами облдержадміністрації? Це визначено ліцензійними умовами впровадження господарської діяльності у сфері теплопостачання. Вони затверджені відповідно постанови комісії 308 від 22.03.2017 року. Цією постановою визначені критерії віднесення суб'єктів господарювання у сфері теплопостачання до ліцензіатів комісії і до ліцензіатів облдержадміністрації. Якщо суб'єкт господарювання виробляє більше 170 тисяч гігакалорій на рік, транспортує, постачає споживачам більше 145 тисяч гігакалорій, при забезпеченості споживачів приладами обліку теплової енергії, що обліковують більше 90% від загального обсягу реалізованої теплової енергії,
Ці суб'єкти господарювання підпадають під регулювання Національної комісії і тарифи на теплову енергію, відповідні комунальні послуги встановлює Національна комісія. Якщо ж цих критерій не досягає суб'єкт господарювання, ліцензування такої діяльності здійснюється облдержадміністраціями і КМДА, а встановлення відповідних тарифів таким суб'єктам відбувається органами місцевого самоврядування. Ну, це така невеличка, рухаємось далі. НКРЕКП при встановленні тарифів керується своїми документами, порядком, процедурами формування тарифів на теплову енергію, на послуги з постачання теплової енергії, на послуги з постачання гарячої води. Порядок і процедура, порядком визначено, які витрати відносяться, яким чином формуються тарифи, а процедура визначає, які документи подаються, що являються підставами для перегляду тарифів, для встановлення тарифів, і яким чином здійснюється встановлення коригування тарифів. Ці порядки також комісією розроблено порядок врахування втрат теплової енергії в теплових мережах, якщо фактичні втрати відмінні від нормативних втрат, це постанова 1214. Також ми розробили пакет документів щодо встановлення тарифів на принципах стимулюючого регулювання у сфері транспортування теплової енергії. Це пакет документів порядок, процедура, порядок визначення регуляторної бази, про встановлення регуляторної норми доходу. На жаль, одним з документів для формування тарифів на принципах стимулюючого регулювання є методика оцінки основних засобів, які приймають, за допомогою яких здійснюється транспортування теплової енергії. Ця методика, вона повинна бути розроблена і актуалізована Фондом держмайна. Ми надавали свої послуги, ми надавали свої консультації щодо розроблення цієї методики, але вона досі Фондом держмайна не впроваджена. Тому цей пакет документів є, але практично встановити тарифи на принципах стимулюючого регулювання підприємства не можуть. Якщо суб'єкт господарювання знаходиться під регулюванням органів місцевого самоврядування в плані встановлення тарифів, вони керуються постановою Кабінету міністрів про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги. Це постанова 869. І процедура, порядок розгляду, у нас це процедура, а для місцевих органів це порядок розгляду органів місцевого самоврядування розрахунків тарифів. Цей порядок затверджено наказом Мінрегіону номер 239. Далі, з метою додержання відкритості, прозорості, обґрунтування і розгляду процесу розгляду встановлення тарифів на теплову енергію і відповідні комунальні послуги Національною комісією затверджено постанову 866 про затвердження порядку проведення відкритого обговорення проєктів рішення Національної комісії. Також є постанова 464 про щорічне забезпечення споживачів ключової інформації про послуги у сферах енергетики та комунальних послуг. Ви як споживачі отримуєте раз на рік інформацію щодо загального споживання теплової енергії, комунальних послуг, щодо загального нарахування, структура тарифів, співставлення споживання теплової енергії з вашими сусідами, з сусідами нашої країни. Для ліцензіатів облдержадміністрації, яким тарифи встановлює місцева влада, затверджено порядок інформування споживачів про наміри зміни тарифів на комунальні послуги. Цей порядок затверджено наказом Мінрегіону, відповідним наказом Мінрегіону. Що було зроблено комісією, приклад державного регулювання у 2020 році? Ми, тут треба тут трохи історії. З 1 травня 2019 року в повному обсязі набув чинності
закон про житлово-комунальні послуги. Цим законом істотно змінено принципи формування тарифів, взаємовідносини, які є під час своїх взаємовідносин між надавачами послуг і споживачами. Запроваджено нові види комунальних послуг і відповідно нові тарифи на комунальні послуги. І тому для Національної комісії було внесено зміни в всі нормативні документи, і на початку 2020 року, у січні 2020 року, за новою методологією ми встановили всім своїм ліцензіатам тарифи на теплову енергію. З тарифом на комунальні послуги це було трошки пізніше у зв'язку з певними нормативно неврегульованими питаннями стосовно Мінрегіон повинен був розробити згідно з вимогами закону про житлово-комунальні послуги правила користування послуги постачання теплової енергії, правила користування послуги постачання гарячої води. Цими правилами затверджувались типові договори, і ці правила розроблялись поступово, і поступово надавались повноваження комісії щодо затвердження тарифів. Тому і тарифи на комунальні послуги ми затверджували у березні, у червні, у листопаді. Що ми зробили? Ми за новою методологією з повним переглядом всіх економічних, технічних показників встановили економічно обґрунтовані тарифи. В своєму порядку формування тарифів у нас прописано, що комісія може за ініціативою комісії коригувати тарифи, не чекаючи проведення ліцензіатами громадських обговорень, надання відповідного пакету документів, а за своєю ініціативою. І коли у березні змінилася ціна на природний газ, ми оперативно скоригували тарифи і встановили економічно обґрунтовані тарифи з актуальною ціною на газ. І з 1 грудня 2020 року ми також скоригували тарифи за ініціативою комісії і встановили тарифи вже з ціною на природний газ, яка була актуальна на той момент. Таким чином, комісії є можливість в найкоротші терміни, без залучення ліцензіатів, з метою збереження часу і з метою прискорення застосування економічно обґрунтованих тарифів, встановлювати ці тарифи і ці дії, виконувати ці дії, здійснювати ці дії. Національна комісія забезпечує прозорість та доступність прийняття рішень. Це трошки детально стосовно постанови 866, яким затверджено, нагадую, порядок проведення відкритого обговорення. До винесення питання щодо встановлення тарифів ліцензіат суб'єкту господарювання на відповідній території має провести відкрите обговорення. Процедура прописана за 10 днів, не менш як за 10 днів ліцензіат повинен сповістити споживачів про наміри свої, змінити тариф, оголосити місце, де буде проводитись громадське обговорення, запросити всіх бажаючих своєчасно повідомити про місце проведення громадських обговорень і відповісти на всі питання всіх присутніх. Кожен бажаючий може прийти на це відкрите обговорення і задати питання. Але коли настав карантин, ці громадські обговорення проводились в режимі онлайн. Але, як слідує з протоколів проведення громадських обговорень, бажаючі все ж таки приймали участь і задавали питання. І виходячи з протоколів, які ми отримали, фахівцями були надані відповіді в межах питань, які розглядались на цих громадських обговореннях, фахові відповіді. І тому, коли ми отримуємо від споживачів непрозору процедуру, ми не розуміємо, як ці тарифи формуються, ми не знаємо, треба розповісти. Ми розуміємо, що до кожного споживача дійти ми не можемо, і ліцензіат не може дійти до кожного споживача і кожному надати пояснення.
Все залежить від активності. І у нас є такі споживачі активні, ми вже перелік цих споживачів, вони нам як родичі, вони часто звертаються до нас, і ми надаємо їм ґрунтовні відповіді і пояснення, яким чином формуються тарифи. Крім того, комісія перед тим, як виносити питання на розгляд засідання комісії, ми розміщуємо на своєму сайті ґрунтовне пояснення. У цьому поясненні надається розрахунок, ґрунтовне пояснення щодо кожного, розрахунку кожного показника, яким чином, на підставі яких документів формується кожний показник. Що призвело до зміни тарифів? Які цінові показники враховуються при розрахунку тарифів? Потім проводиться громадське обговорення вже проєкту постанови комісії. Також всі бажаючі можуть бути присутні. І ми наполягаємо, щоб органи місцевого самоврядування були присутні при проведенні цих обговорень, щоб вони розуміли, які питання, що хвилює споживачів, які питання задають споживачі, для того, щоб вони своєчасно якісь міри приймали. Проєкти схвалених постанов публікуються на офіційному веб-сайті. Ми отримуємо зауваження, пропозиції. На слушні зауваження, пропозиції ми враховуємо. А якщо ці зауваження, пропозиції не стосуються питання, що розглядається, ми теж надаємо пояснення, чому ці зауваження, пропозиції не враховуються. Слід зазначити, що органи місцевого самоврядування, облдержадміністрації приймають безпосередню участь у погодженні окремих показників структури тарифів на теплову енергію та комунальні послуги. Зокрема, законом про місцеве самоврядування, стаття 27, визначено, що до повноважень виконавчих органів відноситься розгляд проєктів, планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, внесення до них зауважень і пропозицій, здійснення контролю за їх виконанням. Також розгляд і узгодження планів підприємств, установ та організацій, що не належать, вибачаюсь, до комунальної власності відповідних територіальних громад, здійснення яких може викликати негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, підготовка до них висновків і внесення пропозицій до відповідних органів. Крім того, стаття 30 цього ж закону про місцеве самоврядування, пункт 21. Власні повноваження – це встановлення нормативів, норм споживання комунальних послуг у порядку, передбаченому Кабінетом Міністрів України. Що таке нормативи норм споживання комунальних послуг? Це норма на опалення 1 квадратного метра опалювальної площі. Це норма споживання гарячої води, норма споживання холодної води. І на підставі вимог закону про місцеве самоврядування органи місцевого самоврядування погоджують такі показники структури тарифів. Норми питомих витрат палива на виробництво 1 гігакалорії теплової енергії, норми питомих витрат електроенергії на виробництво та транспортування теплової енергії, річний план виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, корисний відпуск теплової енергії за категоріями споживачів, температурний графік роботи теплових мереж, графік підготовки об'єктів до опалювального сезону, графік виконання поточних ремонтів, штатний розпис підприємств, рішення про надання дозволу на проведення розрахунків для встановлення двоставкових тарифів на теплову енергію, об'єктний реєстр приєднаних теплових навантажень споживачів. Це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Тому процес розрахунку встановлення тарифів – це наша спільна робота, це наша спільна дія. І ви бачите, яку вагому частину ви в цьому, яку вагому участь ви в цьому приймаєте. Слід зазначити, що більше 70% у структурі тарифів – це енергетична складова. Це витрати на паливо, витрати на покупну теплову енергію, якщо власних джерел немає.
На екрані ви бачите структури середньозважених тарифів на теплову енергію для потреб населення. Споживання теплової енергії, особливе споживання теплової енергії в тому, що 80% понад, по деяких компаніях цей відсоток більше, в середньому 80% споживачів теплокомуненерго – це населення. Населення не споживає теплову енергію, населенню надається послуга з постачання теплової енергії, послуга з постачання гарячої води. Це згідно з новим законом про житлово-комунальні послуги, який, нагадую, у повному обсязі вступив в дію з 1 травня 2019 року. Але до цього часу переважна більшість споживачів отримують послугу з централізованого опалення і послугу з централізованого постачання гарячої води. З урахуванням того, я звертаю вашу увагу, бо якось це питання, воно, ну, не зовсім розуміють наші споживачі. З урахуванням того, що закон про житлово-комунальні послуги у повному обсязі набув чинності з 1 травня 2019 року, це означає, що з 1 травня 2019 року таких послуг, як послуга з централізованого опалення і послуга з централізованого постачання гарячої води, не існує. Договори, перехідними положеннями цього закону сказано, що договори продовжують дію до, на сьогодні, до терміну чи протягом 5 місяців з дня закінчення карантину. Це на сьогодні діюча редакція закону про житлово-комунальні послуги. Є законом проєкт 2458, яким ці терміни скасовано, але на сьогодні діє така редакція. Тому споживачі наразі от у засобах масової інформації і у зв'язку з меморандумом, і в засобах масової інформації поширюється інформація. Підвищили тарифи для населення? Підвищили тарифи для населення? Ні. Я звертаю вашу увагу, якщо споживачі не переуклали нові договори на нові послуги, тарифи для них не змінились, бо повноважень з 1 травня 2019 року, повноважень щодо встановлення і коригування тарифів на послуги з централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води ні у НКРЕКП, ні у місцевих органів немає, тому тарифи не змінні. Ми бачимо, що змінились погодні умови, чи на жаль, чи на радість. І січень, і вже лютий, холодні місяці. Їх не можна рівняти з січнем 20-го року, січнем 19-го року. То була дуже тепла зима. І ми розуміємо, що у гаманці споживач бачить платіжку за нараховану послугу. А ця послуга залежить від тарифу, який не змінився, і від кількості спожитої теплової енергії. А от кількість спожитої теплової енергії змінилась, тому що змінилась температура, тому що за окном холодна зима. Також на величину платіжки вплинуло і встановлення лічильників. Якщо встановили будинковий прилад обліку, а ще й квартирним приладом обліку, то сплачує споживач за фактично спожиту теплову енергію, а не за нараховану згідно з нормами. Норми, до речі, я нагадую, встановлюють органи місцевого самоврядування в межах своїх повноважень. Я трохи відволіклась, повернемось до структури середньозважених тарифів на теплову енергію. Ви бачите, що енергетична складова складає більше 72% на цьому прикладі, а у деяких компаній це 80%. Що входить до складу енергетичної складової? Витрати на паливо, витрати на покупну теплову енергію. Ці витрати з'являються у тих компаній, яким не вистачає власних джерел, і вони покупають теплову енергію у виробника для того, щоб своїх споживачів у повному обсязі забезпечити теплову енергію. Також до складу енергетичної складової входить вартість виробництва теплової енергії на ТЕЦ КГУ, якщо у складі теплокомуненерго є такі джерела, витрати на електроенергію та водопостачання, водовідведення.
16% у структурі тарифів – це витрати на оплату праці з відрахуваннями. Складова забезпечення працездатності основних засобів – це витрати на ремонт, кредити та відсотки за користування кредитними коштами, амортизаційні відрахування, які є джерелом фінансування інвестиційної програми, і виробничі інвестиції – це також джерело фінансування виробничої інвестиції. Це близько 6%. Решта витрат теж близько 6%. Це інші витрати. Так, що таке тариф? І чому ми побачили структуру тарифів? Це середньозважна структура тарифів для ліцензіатів комісії. А чому ж тарифи відрізняються один від одного по різним регіонам, а також і в рамках одного регіону у різних підприємств? Витрати різних підприємств майже не відрізняються за складовими. І ви бачили цю структуру цих витрат. Але розмір їх значною мірою відрізняється і значною мірою залежить від особливості технологічного процесу, а також від ефективності використання ресурсів підприємства. Що таке особливості технологічного процесу? Це тип джерела теплової енергії, його технічні характеристики та стан обладнання. Це протяжність теплових мереж та стан їх, технічний стан цих теплових мереж. Це навантаження споживачів, наявність споживачів з автономним опаленням, збалансованість будинкових мереж, тип та структура навантаження. Ми розуміємо, якщо у 3-4-поверховому будинку залишилось мало споживачів, які отримують послугу централізованого опалення, то основне навантаження, тарифне навантаження лягає на цих споживачів. Ефективність використання ресурсів. Це відповідність виробничих потужностей до фактичних потреб. Їх перевищення над потребами викликає непродуктивні витрати енергоресурсів. І таке явище, як понаднормативні втрати паливно-енергетичних ресурсів. Це понаднормативні втрати палива при виробництві теплової енергії, і це понаднормативні втрати теплової енергії при її транспортуванні тепловими мережами. Що таке тариф? І тариф згідно з нормативними документами, це закони про теплопостачання і це порядку формування тарифів, це грошовий вираз витрат на виробництво, транспортування, постачання одиниці теплової енергії з урахуванням рентабельності виробництва, інвестиційної та інших складових. Я звертаю вашу увагу, що ці витрати економічно обґрунтовані витрати. Також в структуру тарифу входять такі витрати, більш в законі про теплопостачання більш загальне визначення, а вже в порядку формування тарифів дається більш детальне визначення, що ж таке тариф на теплову енергію, які основні складові цього тарифу. Це економічно обґрунтовані витрати. В структурі тарифів також враховуються витрати на покриття втрат ліцензіата, враховується планований прибуток, коригування витрат і тарифи на теплову енергію встановлюються без врахування податку на додану вартість. Звертаю вашу увагу, ми часто отримуємо листи від споживачів, в яких вони так гнівно, ми теплопостачальні компанії, понад нормативні втрати сплачуємо. Ні. Це неправда. Це неправда. Формування тарифів для ліцензіатів комісії, формування тарифів для ліцензіатів облдержадміністрації. Вимога одна. Формування тарифів здійснюється відповідно до річних планів її виробництва, транспортування, постачання. Нагадую, ці плани затверджуються органами місцевого самоврядування. Економічно обґрунтованих планованих витрат визначених на підставі державних та галузевих нормативів витрат і втрат ресурсів, техніко-економічних розрахунків, кошторисів, а також витрат і втрат, визначених відповідно до інших встановлених уповноваженим органом методик. Інші методики, це я згадувала, це постанова 12.14,
яка дозволяє враховувати, яка дозволяє за при умові виконання певних умов враховувати частку понаднормативних втрат в структурі тарифів, але під зобов'язання за певний час знизити ці понаднормативні втрати до рівня нормативних втрат. Ми бачимо, що таке тариф. Графічне зображення цього тарифу. Витрати повної собівартості, планований прибуток, витрати на покриття втрат, коригування витрат, тарифи. Ми знаємо, що є тариф на теплову енергію, це тариф на виробництво, транспортування і постачання теплової енергії. Новим порядком формування тарифів, який і для ліцензіатів комісії, і для ліцензіатів облдержадміністрації, якщо до цього ми всі витрати при визначенні тарифів на виробництво, транспортування і постачання, ми всі витрати ділили на обсяг корисного відпуску, то наразі і нами, і Мінрегіоном методика формування тарифів передбачено більш прогресивний такий підхід. Витрати пов'язані з виробництвом, які пов'язані тільки з виробництвом теплової енергії, діляться на обсяг виробництва, тобто на обсяг, таке є сленгове поняття, обсяг колекторів. Все, що вийшло з колекторів, це обсяг теплової енергії, які надходять у мережу. При визначенні тарифа на виробництво теплової енергії, витрати, пов'язані з виробництвом теплової енергії, діляться на обсяг виробництва, тобто на обсяг колекторів. Витрати, пов'язані з транспортуванням теплової енергії, діляться на корисний відпуск. Витрати на постачання теплової енергії, при визначенні тарифа на постачання теплової енергії, діляться на обсяг реалізації теплової енергії споживачам. Новації, які були запроваджені і комісією, і Мінрегіоном. Ми витрати на виробництво розділили на обсяг виробництва, тобто на обсяг з колекторів. Таким чином, витрати на теплову енергію, тобто втрати теплової енергії при її транспортуванні, це сленгове визначення, а правильне визначення – це витрати на теплову енергію для компенсації втрат теплової енергії в мережах при її транспортуванні, принесені до тарифу на транспортування теплової енергії, і таким чином транспортувальник теплової енергії, якщо його фактичні втрати перевищують нормативні втрати, це маячок для нього, ти недоотримуєш кошти на транспортування теплової енергії, недоотримуєш компенсацію всіх затрачених коштів, якщо твої втрати теплової енергії перевищують нормативні, фактичні втрати перевищують нормативні втрати. Це маячок, треба перекладати теплові мережі. Це стимул для здійснення яких дій теплопостачальної організації, для ефективного використання коштів, для направлення цих коштів на такі болючі точки. Саме болюча точка – це понаднормативні втрати. Далі трошечки я... Ви задавали питання, що таке різниця в тарифах. В тарифах, так от, найбільшу частину, найбільша вага у так званій різниці в тарифах – це понаднормативні втрати. І нам розроблено механізм компенсації, вірніше, врахування понаднормативних втрат в структурі тарифів на законних підставах. Ліцензіати комісії мають право врахувати понаднормативні втрати, під зобов'язання знижувати ці втрати, направити ці кошти, утримані в тарифах, на подолання такого явища, як понаднормативні втрати. І тоді такого явища не буде, і тоді не буде різниці в тарифах. Так, рухаємось далі. Ми з вами розглянули структуру тарифів, а тепер перейдемо до більш... структуру тарифів ми з вами вже бачили. Тепер перейдемо
до розрахунку кожна енергетична складова, складова забезпечення працездатності основних засобів, заробітна плата з відрахуванням і решта витрат. Яким чином рахується енергетична складова виробництва і транспортування теплової енергії? Нагадую, це витрати на паливо і витрати на електроенергію. Якщо, ну зовсім як буквар, як абетка для початківців, я вибачаюся, може це для вас і смішно, але це такий наглядний примір. Ми з вами зараз побачимо, яким може бути тариф, і ми чуємо часто, наші політики кажуть, я прийду і знижу тариф в два рази, знижу тариф в три рази. Оце от наглядна демонстрація, чи можете знизити тариф у два рази, у три рази. Для цього треба згадати фізику школи, середньої школи. Ми знаємо, що калорійність умовного палива складає 7 тисяч. Беремо калькулятор і рахуємо. 1 розділили на 7. Що ми отримали? Ми отримали при 100% перетворенні умовного палива в 1 гігакалорію теплової енергії, скільки піде кілограм умовного палива на виробництво 1 гігакалорії. 1 поділили на 7, це за умови 100% КПТ котла, ККД котла, коефіцієнт корисної дії котла 100%. 1 поділили на 7, отримали 142,86 кілограм умовного палива йде на виробництво теплової енергії. Середньозважний коефіцієнт корисної дії джерел теплової енергії по ліцензіатам комісії складає 89,94%. Ми якщо скоригувати 142,86 на коефіцієнт корисної дії, ми отримаємо вже 158,84 кілограма умовного палива. Це розрахункова норма витрати природного газу на виробництво 1 гігакалорії. Це тільки паливо, яке в котлі. Це стільки палива потрібно бути в котлі для того, щоб виробити 1 гігакалорію. Умовного палива, щоб виробити 1 гігакалорію. Якщо ми врахуємо вартість природного газу, наразі. Повернемось раніше. Це умовне паливо. Умовне паливо, яке має калорійність 7 тисяч, але переважна більшість наших джерел працює на природному газі, а калорійність природного газу вища, ніж калорійність умовного палива на 15%. Тому для виробництва 1 калорії природного газу потребує менше 158 з урахуванням калорійності природного газу, ми отримаємо 134,78 метрів, кубічних метрів природного газу на виробітку 1 гігакалорії. 8249 на екрані, ви бачите, це середня калорійність натурального палива ліцензіатів НКРІКП. Часто запитують, чому приймається, що таке коефіцієнт 1,15? Оце коефіцієнт 1,15. Калорійність природного газу поділили на калорійність умовного палива. І з урахуванням нормативних втрат теплової енергії, вони для ліцензіатів комісії складають 16,45%. З урахуванням того, що частина теплової енергії буде втрачена при транспортуванні, ми отримуємо для виробництва 1 гігакалорії треба 161,32 метра кубічних природного газу. При ціні газу, я вам казала, що ми переглянули тарифи своїм ліцензіатам, і з 1 грудня 2020 року в тарифах на теплову енергію, які, на жаль, не застосовуються для нас до населення, тому що, пам'ятаємо, населення ще
населення виставляються тарифи на централізоване опалення і централізоване постачання гарячої води, а ці тарифи на теплову енергію на підставі цих тарифів на теплову енергію розраховані тарифи на послугу з постачання теплової енергії і послугу з постачання гарячої води. Ці послуги, на ці послуги споживачі перейдуть тоді, коли вони укладуть договори з відповідною теплопостачальною компанією. І що ми отримали? Ми при ціні газу 5,375,37, це згідно з прейс-курантом Нафтогазу з 1 листопада 2020 року, з урахуванням тарифу на транспортування, на послуги з транспортування природного газу і з урахуванням тарифу на послуги з розподілу природного газу, тариф на транспортування природного газу 124,16 гривень за 1000 кубічних метрів однаковий для всіх суб'єктів господарювання. Тарифи на послуги з розподілу природного газу, ви бачите, 671,98, це середні. Ці тарифи відрізняються в залежності від облгазів, від їх витрат, і ці тарифи встановлені постановами комісії. Таким чином, розрахункова вартість витрат на паливо в структурі собівартості теплової енергії складає 996 гривень за гігакалорію. Тут нема заробітної плати, тут нема ремонтів, тут нема інвестиційної складової, тут нічого нема, це тільки паливо. І в структурі тарифів це вже 996 гривень за гігакалорію. Далі ви бачите укрупнений розрахунок витрат на електроенергію в структурі тарифів. Також рахується середня норма, питома нормативна витрата електроенергії на виробництво, при виробництві однієї гігакалорії, при транспортуванні однієї гігакалорії. Всі ці норми рахуються на підставі нормативних документів наказу 12-го. Це наказ ще 2009 року, але він до цього часу дійсний, і всі суб'єкти господарювання використовують цей наказ при розрахунку витрат на електроенергію. Питома витрата електроенергії на виробництво, вона більша, майже 23 кВт, я перепрошую, на виробництво вона нижча, вона 6 кВт-годин на транспортування однієї гігакалорії, на виробництво однієї гігакалорії. Я перепрошую. Так, треба купити водичку. Середня питома нормативна витрата електричної енергії на транспортування теплової енергії майже 17 кВт-годин на транспортування теплової енергії тепловими мережами. І загальна норма складає майже 23 кВт-години на одну гігакалорію. При середньої вартості електроенергії, це по ліцензіатах комісії, 262 гривні за 1 МВт-годину, витрати складають у структурі тарифів більше 60 гривень на гігакалорію. Таким чином, паливна складова, енергетична складова, яка складається з палива та електроенергії в структурі тарифів, складає 1056 гривень за гігакалорію. Повертаємось до структури тарифів. От, ну, ми середньозважена структура 1048, це фактично по ліцензіатах комісії. Ми з вами розглянули пример теоретичний, і ми розуміємо, що для кожного підприємства ці витрати відрізняються один від одного, але ми побачили, що порядок цифр такий. Ну, тут трошечки, мабуть, вже реклама піде. Основні переваги державного регулювання у сфері теплопостачання комісії для ліцензіатів комісії, для ліцензіатів облдержадміністрації. Чому це? Мабуть, це ще пов'язано з тим, що ми більш маневрені, нам не потрібно узгоджувати свої порядки, процедури формування тарифів
ми розробили і тут же прийняли цю постанову, ну, з дотриманням певних вимог, регламенту. Але у нас це відбувається оперативно, і при, коли ми бачимо, що у ліцензіатів або у споживачів виникають певні, ну, якісь неузгодженості, і є моменти такі, що ми можемо оперативно внести зміни до своїх порядків формування тарифів, і ми ліцензіати рахують тарифи, а ми їх перевіряємо. Робота наша з ліцензіатами поставлена таким чином, що якщо ліцензіат звертається до нас з проханням у робочому порядку перевірити розрахунки окремих показників, то ми не чекаємо всього пакету документів, а ми поступово рахуємо і перевіряємо за ліцензіатом розрахунок кожного показника, надаємо свої зауваження, пропозиції. Ми розробили макети, ми їх по можливості автоматизували, і ці макети розроблені таким чином, що ісходні дані суб'єкти господарювання заносять у ці макети, і далі вже здійснюється автоматичний розрахунок. Витратне паливо, втрати теплоенергії в теплових мережах, витрати електроенергії. Це дуже складні розрахунки. Я сьогодні не буду вам, це, мабуть, питання окремої зустрічі і потребує вже присутності фахівців, які будуть займатися цими розрахунками. Це дуже складний розрахунок. Розрахунок витрат на паливо здійснюється по кожному джерелу, по кожному котлу, з аналізом режимних картів, з рахуванням, з аналізом паспортних даних котлів, з урахуванням максимального навантаження котлів, з урахуванням визначення, які котли працюють в більш ефективному режимі. І ці котли приймаються до розрахунку, витрати по цих котлах приймаються до розрахунку, і таким чином споживач не обтяжується зайвими витратами. Споживач сплачує тільки дійсно економічно обґрунтовані витрати. І з урахуванням того, що ми самі розробили ці макети, з урахуванням того, що ми перевіряємо кожну складову і маємо можливість надавати свої коментарі, надавати свої зауваження, надавати свої пропозиції, і це призводить до зниження і фактичних витрат ліцензіатів, вони бачать свою неефективність, свої вузькі міста, вони бачать свою неефективність і своєчасно приймають міри для того, щоб зменшити фактичні витрати, для того, щоб війти в рамки нормативних втрат і зменшити свої збитки. Які переваги державного регулювання у сфері теплопостачання? Для ліцензіатів комісії чітко та прозоро встановлено вимоги до формування та встановлення тарифів в залежності від підстав перегляду. Ми прописали детальні підстави для перегляду тарифів. Є повний перегляд усіх складових структур тарифів, є перегляд тарифів за спрощеною процедурою і визначеним обов'язкові умови для цього перегляду за спрощеною процедурою. Це значно скорочує час розрахунку тарифів надання і перевірки цих тарифів. Передбачено встановлення тарифів на рівні діючих на новий період, якщо протягом строку дії обсяг витрат не змінився і є звернення органів місцевого самоврядування щодо продовження цих тарифів на новий період. Обов'язкова вимога і для ліцензіатів комісії, і для ліцензіатів облдержадміністрації, це прописано і в нашому порядку формування тарифів, і в постанові Кабміну 869, це обов'язковий щорічний перегляд тарифів. Але ми трошечки послабили вимоги, ми можемо, то що я щойно вам розповіла, ми можемо встановити тарифи на новий діючий, на новий період, на рівні діючих тарифів.
Ліцензіату надано змогу актуалізувати структуру тарифів шляхом перерозподілу витрат між окремими статтями витрат, за якими відбулися зміни, без зміни рівня тарифів. Також існує можливість перегляду встановлених протягом строку дії тарифів за наявності обставин, що впливають на результати діяльності ліцензіата. Відмінність для ліцензіатів комісії і для ліцензіатів облдержадміністрації в наступному. 869 постанова каже, один раз на рік встановлюються тарифи на такі технічні показники, і підприємство має змогу при зміні цінових показників коригувати тарифи, але не переглядаючи технічні показники. Ми знаємо, що тариф – це витрати розділили на корисний відпуск. Якщо змінився протягом строку дії тарифів, суттєво змінився корисний відпуск, то ліцензіати облдержадміністрації не мають права переглядати цей тариф, вони повинні чекати до кінця опалювального сезону і з початком наступного опалювального сезону вже переглянути тарифи. Ми своїм ліцензіатам дали змогу переглянути при наявності певних обставин, переглядати тарифи і при зміні корисного відпуску. Які існують можливості перегляду встановлених тарифів? Це шляхом коригування окремих складових структури тарифів, з причин, які не залежать від ліцензіатів. Це шляхом зміни цін на паливно-енергетичні ресурси. Якщо, і там ви задавали питання, чи можна коригувати тарифи при зміні ціни на природний газ. Ми залишили як за ініціативою ліцензіата, так і за ініціативою комісії, ми можемо раз у 3, 6 або 9 місяців коригувати тарифи у зв'язку зі зміною ціни на паливно-енергетичні ресурси. Це і природний газ, і електрика. Також шляхом врахування в тарифах відповідних коригувань з метою усунення зовнішніх впливів. Це наше ноу-хау, його ми запровадили у цьому році тільки. Якщо у ліцензіата змінився корисний відпуск з незалежних від нього причин, тепла зима, від'єднались споживачі, або на період дії карантину зовсім не споживають теплову енергію і таким чином обсяг реалізації змінився, то ми надали право своїм ліцензіатам включати в структуру тарифів, при наступному перегляді тарифів, включати в структуру тарифів недоотримані кошти за рахунок зниження корисного відпуску, тобто недофінансовані витрати, окремі витрати, це заробітна плата, це витрати на розподіл заробітна плата з нарахуваннями, це витрати на розподіл природного газу, це витрати на ремонти, на інвестиційну програму, на погашення кредитних коштів, врахувати недоотримані кошти при наступному перегляді тарифів. Також перегляд тарифів шляхом визначення витрат на покриття втрат, що виникають внаслідок несвоєчасного визначення ціни на природний газ. Якщо ліцензіати не виконали або виконали не в повному обсязі інвестиційну програму, то комісія має право скоригувати тарифи шляхом зменшення їх, і таким чином споживач ніяким чином не переплачує жодної копійки, якщо підприємство не понесло цих витрат, споживач не переплачує жодної копійки. Ми раз на 2 роки проводимо планові перевірки і у окремих випадках проводимо позапланові перевірки, і за результатами здійснення заходів контролю можемо вилучати кошти, які ліцензіат направив не на ті статті витрат, якщо він не дотримується структури тарифів, якщо існує таке перекресне субсидіювання, якщо виконали не в повному обсязі або зовсім не виконали інвестиційну програму, ці кошти вилучаються з тарифів. Також ми
рахуємо витрати на паливно-енергетичні ресурси з урахуванням чинних або прогнозованих цін тарифів на ці ресурси. 869 постанова каже, постанова Кабміна каже, що для неліцензіатів комісії при визначенні витрат на паливо враховується середня ціна природного газу, яка визначається як середнє арифметичне значення, розраховане виходячи з ціни природного газу за минулий опалювальний період. Таким чином, підприємства, якщо вони підприємства встановили тарифи з опалювального сезону 2021, ціна на природний газ в цих тарифах врахована на рівні 4 тисячі. Це така середня арифметична ціна за минулий опалювальний період. І якщо підприємства, ця ситуація стосується Київтеплоенерго, у них є виробництво теплової енергії на котельнях і виробництво теплової енергії на ТЕЦ, у ТЕЦ змінились обсяги, вони не можуть коригувати тарифи, тому що змінились обсяги на виробництво теплової енергії на ТЕЦ, врахувати новий тариф не можуть, старий вже не чинний, і тому існує певна така проблема. Це також може бути у суб'єктів господарювання, які мають у своїй структурі ТЕЦ, якщо там змінились обсяги, вони не мають права зараз коригувати тарифи. І це прямі збитки підприємств. Ми здійснюємо контроль за звітністю ліцензіатів. Нами розроблено правила організації звітності у сфері теплопостачання. Це постанова 717. Цією постановою запроваджено форми звітності по всіх видах діяльності, по всіх показниках, там і технічні, і економічні показники. На підставі аналізу форм звітності комісія також приймає рішення щодо вилучення коштів і перегляду тарифів за ініціативою комісії. Так. Я, мабуть, довго вже розповідаю, багато часу пройшло. Основні нормативно-правові документи, які використовуються при розрахунку тарифів. Всі чули КТМ 204, норми та вказівки по нормуванню витрат палива та теплової енергії на опалення житлових громадських споруд. Це ДСТУ, будівельна кліматологія. На підставі цих документів розраховується корисний відпуск і втрати теплової енергії в теплових мережах. Чому я звертаю увагу на ці нормативно-правові документи? Формування тарифів починається. Тариф – це витрати поділили на або корисний відпуск, або на колектора. І розрахунок тарифів починається з визначення корисного відпуску по кожному дому. Там, де є лічильник, де немає лічильник по нормі, з урахуванням фактичних показників споживання гарячої води, де є лічильник, де немає лічильників по нормі, у перерахунку на температуру за останні 5 років. Ми бачимо, сьогодні холодна зима, а та зима була тепла, тому враховуються температурні показники за останні 5 років. Ви бачите, як на підставі яких документів враховується розрахункова температура зовнішнього повітря, КТН, ДСТУ і факт 5 років. Це те, що я щойно вам сказала. Ми допомагаємо своїм ліцензіатам визначати корисний відпуск. Вони надають нам свої розрахунки, ми їх перевіряємо, надаємо свої рекомендації і рухаємось далі. Порахували корисний відпуск, порахували втрати теплової енергії рахуються
для трубопроводів, які спроєктовані після 90-го року на підставі СНІПа, для трубопроводів, які спроєктовані до 90-го року на підставі методичних вказівок МУ, але при наявності паспорту і це дає змогу трохи завищити розрахункові втрати, нормативні втрати, вони враховують, ну, там, за старою технологією прокладені ті теплові мережі, які прокладені за старими технологіями, от вони рахуються по МУ. І ліцензіат, суб'єкт господарювання може порахувати втрати за спрощеним порядком відповідно до КТМ, але не більше 13%. І якщо у нас майже таких суб'єктів господарювання ліцензіатів немає, тому що 13% при нормативних 16% це прямі збитки підприємства. Ми порахували корисний відпуск, ми порахували втрати теплової енергії. Таким чином ми отримали величину. А яку кількість гігакалорій необхідно виробити на джерелах для того, щоб споживачі отримали якісну послугу, якісну послугу отримали у достатній кількості теплову енергію. При розрахунку витрат на паливо проводиться відповідно до наказу, 46-го наказу. Розрахунок виконується коротенько, щоб ви розуміли, як складно рахуються ці показники і чому суб'єкту господарювання їм треба багато часу для цих розрахунків, щоб витрати були дійсно економічно обґрунтовані. Щоб вони були економічно обґрунтовані, витрати на паливо повинні розраховуватись по кожному джерелу за кожний місяць, індивідуально по кожному котлу, аналізуючи паспорти котлів, експлуатаційну документацію котлів, режимні карти котлів, аналізуючи звіт про постачання використання енергії, це форма 11 МТП, аналізуючи сертифікати, враховуючи сертифікати калорійності газу, аналізуючи фактичні витрати паливно-енергетичних ресурсів у розрізі кожного джерела теплової енергії, теплового пункту, насосної станції за базовий період, і маючи на руках погоджені в установленому порядку норми питомих витрат паливно-енергетичних ресурсів. Так. Я вам... Так, перепрошую. Так. Я не буду більш детально розповідати вам, яким чином рахуються втрати теплової енергії при її транспортуванні. Я вам сказала, що згідно з трьома методиками електроенергія, розрахунок електроенергії на підставі 12-го наказу, там теж дуже об'ємний розрахунок. Ми зараз не будемо зупинятись, бо час йде, а я ще не перейшла до економічної частини розрахунку. Якщо буде необхідність така, ми проведемо ще один семінар вже для фахівців, які безпосередньо будуть розраховувати ці показники. Ми чесно розповімо, яким чином ми рахуємо наші пропозиції, зауваження, наші рекомендації надамо. А зараз переходимо до розрахунку економічної частини. Ви бачите на слайді нормативно-правові документи, які використовуються при розрахунку тарифів. Найбільша частина, ми бачимо, частка – це витрати на оплату праці з відрахуваннями. Вони рахуються на підставі Закону України про оплату праці, Кодекс законів про працю України, про держбюджет, Генеральна галузева територіальні угоди, а також колективні договори, а також з урахуванням для ліцензіатів комісії механізму визначення витрат на оплату праці, який затверджено постановою 181, яким
встановлено гранична величина середньої заробітної плати. Це зроблено свідомо, бо на конкретному ринку труда, праці, перепрошую, на конкретному ринку праці повинні бути створені умови, конкурентні умови. І заробітна плата тепловиків повинна бути конкурентною заробітною платою на конкретному ринку праці, у даному регіоні, у даному місті, у даному регіоні. Тому середня заробітна плата, яка врахує на підставі якої рахується витрати на оплату праці, вона не повинна перевищувати розмір середньої заробітної плати по регіону або по промисловості регіону, тобто на конкретному ринку праці. Це більш детально, що відноситься до прямих витрат на заробітну плату, що відноситься до прямих матеріальних витрат, що відноситься до, яка заробітна плата складає загальновиробничі витрати і адміністративні витрати, прямі матеріальні витрати. Спочатку за видами діяльності розділили всі основні засоби за видами діяльності. Ці основні засоби пов'язані не безпосередньо з виробництвом теплової енергії, ці основні засоби пов'язані безпосередньо з транспортуванням теплової енергії, ці основні засоби пов'язані безпосередньо з постачанням теплової енергії. Загальновиробничі витрати – це ті витрати, ці основні засоби, ці витрати, які можна віднести до всіх видів діяльності. До всіх видів діяльності основні засоби – це що? Це склад, який можна віднести і до виробництва, і до транспортування, і до постачання витрат теплової енергії. Це якийсь транспорт. Це дуже вузький перелік витрат, основних засобів і витрат, які складають оці загальновиробничі витрати. Адміністративні витрати – це, зрозуміло, такі деталі коментарі не потрібно давати. Основна заробітна плата, додаткова заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати. Що відноситься до основної, що відноситься до додаткової заробітної плати, що відноситься до інших заохочувальних та компенсаційних виплат, ви бачите. Наступне, це ж велика складова, це ремонти. Витрати на ремонти рахуються відповідно до положень стандарту бухгалтерського обліку 7, ПСБУ 7 основні фонди, ПСБУ 16 витрати, методичні рекомендації, положення про проведення планово-попереджувальних ремонтів і проєктно-кошторисної документації на проведення ремонтних робіт на плановий період. Графік планово-попереджувальних ремонтних робіт в межах своїх повноважень на плановий період затверджується ліцензіатом та погоджується відповідним органом місцевого самоврядування. Ну, а на підставі дефектних актів розраховується проєктно-кошторисна документація. І решта витрат – це паливно-мастильні матеріали, охорона праці, податки, збори, оренда, інші прямі канцелярії, спецодяг, медичні якісь витрати, ну і таке інше. Ми з вами коротенько розглянули, що таке економічно обґрунтовані витрати. Але підприємства скаржаться, що у них є некомпенсовані тарифом витрати, які помилково називаються різниця в тарифах. Різниця в тарифах, її бути не може, є некомпенсовані тарифами фактичні витрати. Що це таке? Якщо витрати палива на виробництво гігакалорії перевищують, фактичні витрати перевищують нормативні, це не компенсовані тарифом витрати. Якщо втрати теплової енергії при транспортуванні теплової енергії, фактичні втрати перевищують нормативний показник,
Це не компенсовані тарифом фактичні втрати. Якщо підприємство може допустити перехресне субсидіювання між видами діяльності, якщо допускає недостовірний облік доходів і витрат, це теж не компенсовані тарифом фактичні витрати. Але у 2020 році, мабуть, це вже буде в 2021 році, у результаті регуляторного колапсу комісія признає, що можуть бути некомпенсовані тарифами втрати і може бути різниця в тарифах. Чому? Згадуємо. У зв'язку з набранням чинності закону 2189, я ще раз нагадую, я декілька разів вам на це звертала увагу, але повторення мають учення, нагадую ще раз. З 1 травня 2019 року ні комісія, ні органи місцевого самоврядування не мали повноважень коригувати, встановлювати тарифи на послуги централізованого опалення і послуги централізованого постачання гарячої води. Тобто до цього часу до споживачів населення, які отримують комунальну послугу, а це 80% населення, до них застосовуються тарифи, які були встановлені до 1 травня 2019 року. Для ліцензіатів комісії це тарифи, які діють з 1 січня 2019 року. З обсягами до 2019 року, заробітною платою до 2019 року, з ціною газу до 2019 року і рештою витрат, які були актуальні в 2019 року і вже не актуальні у 2020-2021 році. Таким чином, до укладення передбаченим законом, новим законом про ЖКП, закон 2189, договорів зі споживачами застосовуються старі договори, діють старі договори, застосовуються старі тарифи. І якщо економічно обґрунтовані тарифи, а це переважна більшість суб'єктів господарювання, я зараз кажу за ліцензіатів комісії, мабуть, така ж історія і у ліцензіатів облдержадміністрації, економічно обґрунтовані тарифи вищі, ніж ті тарифи, які наразі застосовуються до споживачів. Тому і підприємство, ми признаємо це, підприємство будуть мати хтось більше, хтось менше збитків у зв'язку з цим регуляторним колапсом. Цю причину можна було б вирішити, якщо був підписаний законопроєкт 2458. А чому виник такий колапс? Чому не може застосовуватись тарифи? Це питання, може, ви знаєте, але я вам зверну вашу увагу на те. На це, чому ми багато питань отримуємо? Чому так вийшло, що ліцензіати не можуть застосовувати тарифи? Законом про ЖКП було встановлено термін, протягом якого підприємства, споживачі повинні були перейти на нові договори, укласти нові договори на нові послуги. Закон про житлово-комунальні послуги запроваджує 4 види договорів. Це індивідуальний договір без обслуговування внутрішньобудинкових мереж, індивідуальний договір з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж, колективний договір і колективний споживач. 4 види договорів. Ці договори всі типові, тобто типовий договір передбачає підписання кожним учасником, кожним суб'єктом цих взаємовідносин, підписання цього договору. Для того, щоб багатоквартирний будинок визначився, за якою моделлю він буде свої взаємовідносини вистроювати з надавачем послуг, треба у відповідності до закону про особливості здійснення управління багатоквартирним будинком, мешканці будинку повинні були визначитись з цією моделлю організації взаємовідносин, свої рішення оформити протоколом, і на підставі цього протоколу вже мешканці цього будинку повинні були укласти договір, і надавач послуг повинен бути надати ці договори.
індивідуальний договір без обслуговування внутрішньобудинкових мереж, індивідуальний договір з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж, колективний договір чи колективний споживач. Термін був до 1 травня 2020 року. Але до цього, до 1 травня 2020 року трапився карантин, і підприємства вже не мали змоги надати ці договори, споживачі не мали змоги зібратись і визначитись з моделлю організації взаємовідносин. Поступово в закон про житлово-комунальні послуги вносились зміни, які ми відтермінували цей термін укладання договорів, переход на нові договори. І наразі цей термін складає 5 місяців після закінчення карантину. Коли закінчиться карантин, через 5 місяців ще будуть діяти старі договори і до споживачів застосовуватись старі тарифи на комунальні послуги централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води. Законопроект 2458, цим законопроектом передбачались договори приєднання, які мали публічний характер. Тобто, що це таке? Якщо з моменту підписання законопроекту 2458 Мінрегіон повинен був розробити цей публічний договір, протягом місяця його оприлюднити, отримати зауваження, пропозиції, потім прийняти постанову, тобто внести зміни до постанови. Є постанова 830 і 1182, якими встановлено правила надання послуги з постачання теплової енергії, правила надання послуги з постачання гарячої води. Цими правилами і затверджено типові договори. От Мінрегіон повинен був внести зміни до цих постанов Кабміну, запровадивши цей публічний договір. Після цього надавач послуг на своєму сайті протягом місяць або два, там певні умови визначено, чому місяць або два місяці, опублікувати цей примірний публічний договір, і споживачі протягом місяця повинні були бути визначитись, вони приєднуються до цього договору або виказати намір укласти якийсь інший договір. Ми пам'ятаємо, ще три договори є. Якщо протягом місяця ні, договір рахується укладеним. Тобто навіть у випадку прийняття законопроекту 2458 до кінця опалювального сезону 2021 ще діють старі договори, старі тарифи зі всіми витікаючими наслідками. Перепрошую, що перехожу на російську. Це основні моменти. Я бачу, вже півтори години пройшло. Основні моменти я спробувала вам розказати, звернути вашу увагу. Якщо є запитання, я готова їх вислухати і в межах компетенції надати відповідь. Пані Світлано, страшенно дякую за цю презентацію. Мені просто не віриться, що це все може помічатися в одну голову. І це все можна, всі ці цифри, і номери постанов, і методик тримати в голові, і з цим якось і жити. Я собі не уявляю, як ви це можете це все пам'ятати. Знімаю шапку, і насправді це такий, та кількість методик і в кількість документів регулювання вона вражає. Я би тоді запропонував перейти до запитань, які задавали наші учасники і в чаті, і просто безпосередньо ми можемо включати для задання цих запитань. Я, мабуть, перейду до першого запитання, яке у нас висить в чаті. У мене запитання щодо середньозважених тарифів від пані Вікторії Новосельської. До нашої міської ради звертаються суб'єкти господарювання, альтернативники, і просять встановити не середньозважений тариф, а розрахований по 869 постанови, мотивуючи це тим, що їх економічно-оборотовий тариф набагато більший. І закон пише про те, що тариф повинен бути економічно обґрунтований. Як бути? Запровадження альтернативних видів виробництва теплової енергії з альтернативних видів палива було для того, щоб
скоротити витрати для того, щоб спростити. Чути мене? Так, так. Для того, щоб спростити порядок формування тарифів цих, було запроваджено 90% від газового тарифу. Це рішення кожного виробника. Вигідно, але не чи не вигідно виробляти теплову енергію з альтернативних джерел. На сьогодні існує в законі про теплопостачання сказано тариф на виробництво теплової енергії, для виробництва яких використовуються альтернативні види палива, встановлюється для населення і бюджетних організацій на рівні 90% від газового тарифу. Ну, сленговий вираз, але ви зрозуміли. Для інших споживачів рахується згідно з вимогами 869 постанови, тобто з урахуванням, з розрахунком всіх показників, всіх, з урахуванням всіх чинників. Так, тарифи будуть мати різну величину, різне значення. Там 90%, а тут економічно обґрунтований тариф. Він може бути більше, тариф для інших споживачів може бути більш ніж 90%, може бути менш ніж 90%. Це вже залежить від вартості палива і інших чинників. Але на сьогодні нормативна база такова. Це питання досить часто повторювалося серед запитань, які ми отримали і раніше. Якщо у вас є запитання, прошу піднімати руку. У вас в вебінарі є можливість підняти руку, і ми будемо надавати можливість його задавати це питання до учасників. Я також повернуся. У нас є декілька запитань в чаті в трансляції. Чи потрібно повідомляти органи місцевого самоврядування про нарахування плати за абонентське обслуговування? Я не зовсім зрозумів це саме запитання. Хто має повідомляти про абонентське обслуговування? Кабміном, постановою Кабінету Міністрів України встановлено граничний розмір цієї плати, але саму плату встановлюють органи місцевого самоврядування, ну, не вище, ніж граничний розмір. Повідомляти такої вимоги в законодавстві немає. Ще одне запитання від пана Олександра Бойка. Хто і як, коли перевіряв на відповідність ці дані, котрі надають ліцензіати для формування вартості теплової енергії? Тобто, як перевіряються дані, котрі подаються ліцензіатами при встановленні тарифу? Ліцензіати не здійснюють розрахунки тарифів, надають до комісії, це стосовно ліцензіатів комісії. Надають до комісії свої розрахунки зі експертними, розрахунковими, обґрунтовуючими матеріалами з поясненнями до комісії, а комісія перевіряє на відповідність нормативним документам порядку формування тарифів. Порядку формування тарифів детально прописано, які витрати враховуються при розрахунку тарифів. Є посилання на нормативні документи, на підставі яких повинні розраховуватись ці витрати, і комісія перевіряє на відповідність нормативним документам. Я казала, що ми для ліцензіатів комісії запровадили такий алгоритм дій. Вони, якщо вони звертаються письмово, звертаються до комісії, просимо у робочому порядку перевірити розрахунки окремих показників, ми перевіряємо розрахунки окремих показників. І надаємо свої зауважні пропозиції або рекомендації щодо розрахунку. Я казала, що найбільш важко рахувати паливо, бо там йде розрахунок по кожному котлі, за кожен місяць. І тому наші рекомендації, як показує практика, вкрай необхідні ліцензіатам. Ми надаємо свої рекомендації, бо це, ми бачимо, більше 70% у структурі тарифів. Тому як правильно, як вірно, як з дотриманням цих вимог ми порахуємо цю витратну частину, буде залежати величина тарифу. Значною мірою залежить величина тарифу. Не знаю, відповіла я на запитання чи ні?
Питання задавав не я, то я не маю реакції учасника. Дякую. Я просив би включити пані Волкову Юлію, вона підняла руку і просила слова. Пані Юлії? Пані Юлія мовчить. Може, ми перейдемо до пана Павло Карась, також піднімав руку, хотів задати запитання. Добрий день, Світлана Миколаївна. Дякую за таку можливість. В мене два невеличких питання. Одне стосується енергетичних аудитів. Світлана Миколаївна, ми стикаємося з ситуацією, що нам в основному ОСББ надають енергетичні аудити для розрахунку умовно постійної частини тарифу. І із 26 поданих енергетичних аудитів тільки один верифікований відповідно до процедури. Виникає питання, чи приймати ці аудити, які не перевірені відповідно до процедури і не розміщені на сайті? Павло Миколаївич, дякую на вашим запитанням. Мабуть, ви його запитали для того, щоб всі чули відповідь. Порядком 1174 передбачено не тільки визначення теплового навантаження шляхом проведення енергоаудитів, але і підтвердження теплового навантаження органу місцевого самоврядування і підтвердження теплового навантаження шляхом через договірні відносини зі споживачами. Питання сертифікована, не сертифікована організація, яка надає енергоаудит, це таке питання ви хотіли? В порядку сертифікації передбачено, що аудити мають перевірятися державним агентством. От із 20 організація сертифікована. Просто державне агентство перевірило лише один із 26 чи 28, а інші просто не перевірені. У нас формально в мене немає підстави їх приймати. І є конфліктна ситуація. ОСББ вимагають, щоб орган місцевого самоврядування врахував ці аудити. Пане Павле, чи ми говоримо про енергоаудити будівель? Так. Це питання знаходиться в компетенції Державного агентства енергоефективності, а не... Звичайно, але агентство повинно підтвердити аудит. Воно повинно підтвердити аудит і розмістити його в себе на сайті. Звичайно. Розумієте? Вони... Так. Я розумію, але це ми сьогодні розмовляємо з НКРКП, а не з Держенергоефективністю. Тобто це різна інституція. Це ж питання формування тарифів. Ми ж враховуємо енергетичні аудити для розрахунку умовно-постійної частини тарифа. І будинки ОСББ дуже наполегливо вимагають врахувати їхні енергетичні аудити, які не перевірені державним агентством. Павло, просто... якщо ви надасте пакеті документів, не підтверджений розрахунок, звісно, ми його не приймемо. Все, оце те, що я хотів... Не до мене, це питання до іншої організації. Це і друге питання, Світлана Миколаївна, в мене пропозиція, все-таки ми стикаємося, ми перейшли на нові договори, і ми стикаємося з великою кількістю проблем, пов'язаних із розрахунками, саме виконанням нормативних документів по новому закону. Справа в тому, що, наприклад, існує проблема лоджій і балконів. Проблема пов'язана з тим, що розподіл витрат тепла по 315-му наказу Мінрегіону здійснюється зараз на загальну площу квартири. В загальну площу квартири з 2010 року входять балкони і лоджії. І виникає проблема, тому що люди не розуміють, чому не засклений балкон, на нього повинна розподілятися теплота загальнобудинкового приладу обліку. Чи можливо якось спільно Національна комісія з Мінрегіоном, щоб вирішити це питання? Тому що це теж конфлікт. Ми зараз приймаємо нові паспорти, витяги із державного реєстра, і люди обурюються. Дякую за відповідь. Дякую. Питання щодо врахування
опалювальної площі врегульовано 315 постановою. Якщо вона потребує, так, вона розподіляє гігакалорію, яка отримана на будинок, яка спожита будинком, і ця постанова передбачає розподіл між споживачами цих гігакалорій, які спожив будинок. Якщо потрібно більш детальне пояснення, лоджії, ми стикаємося з такою ситуацією. Лоджії утеплили, планували квартири, знісли якісь стіни, продовжили площу квартири. Така ситуація є. Це робиться споживачами самостійно, часто без повідомлення, без отримання дозволів, необхідних дозволів. Вас це питання? Трохи інше, Світлана Миколаївна, змінилися. Раніше було поняття опалювальної площі і загальне. Зараз змінили. Зараз немає поняття опалювальної площі. Зараз незасклена лоджія входить в загальну площу. Ага. І ми на неї повинні розподіляти показники загальнобудинкового лічильнику тепла. Ну от уявіть собі, однокімнатна квартира 30 квадратних метрів, яка має 8 квадратних метрів лоджії. І от в цій однокімнатній квартирі, де 8 квадратних метрів лоджія, ми розподіляємо тепло не на 30 квадратних метрів, а на 38. Виникає маса конфліктів. І Мінрегіон умиває руки, каже, така нормативна база. Навіщо вони це зробили, я зрозуміти не можу. Але ця проблема виникне у всіх інших підприємств, які перейдуть на 315 наказ, у якого будуть послуги. Просто ми перші зараз, хто з цим стикається. Так, я почула, Павло Миколаївич, може думати, що це не зовсім питання сьогоднішнього вебінару, це питання скоріше до Мінрегіону, а не до комісії, бо розробником 315. Ну, я погоджуюсь, Павло Миколаївич, погоджуюсь. Ми зі свого боку теж можемо підняти це питання з Мінрегіоном в діалозі щодо методики загалом і муніципального енергетичного планування, і загалом щодо методики розподілу. Це і група, котра займалася розробкою цієї методики, можливо. Хотілося б знати цю групу. Ну, і побачити її. Дякую. Добренько. Дякую за це запитання. Ще одне запитання, воно є радше, я не знаю, як на нього відповісти, чесно кажучи, до кого його адресувати, навряд чи це до регулятора, але питання стоїть зі зміною вартості газу, як органи місцевого самоврядування з врахуванням оприлюднення здійснювати коригування тарифу на тепло. Я розумію, що цей період оприлюднення, період проведення слухань, він убиває можливість фактично коригувати і уникати тарифних розривів. Так, що в органі місцевого самоврядування ці тарифні розриви є постійно, вони змушені їх дотувати в мільярдних об'ємах кожного року. Що можна зробити, щоб цього не було, мабуть? Ну, для ліцензіатів комісії це зроблено. Ми, по-перше, залишили за собою право без звернення ліцензіатів, а за ініціативою комісії своєчасно скоригувати тарифи. По-перше, по-друге, у нас передбачено врахування, якщо ціна на природний газ була встановлена у такі терміни, що унеможливили своєчасне коригування тарифів, то ми передбачили врахування витрат на покриття втрат. Закон про теплопостачання, 19 стаття закону про теплопостачання, вона каже, витрати на покриття втрат рахуються тільки на період розгляду розрахунку тарифів. Тобто для того, щоб ліцензіат отримав змогу отримати структурі тарифу витрати на покриття втрат, тобто компенсувати свої збитки, внаслідок того, що ціна на природний газ була встановлена в такі терміни, йому необхідно подати заяву і тільки після проходження регламентних якихось процедур, мінімум місяць, він може тоді претендувати на врахування цих витрат на покриття втрат в структурі тарифів. Це суб'єкти господарювання, які під регулюванням облдержадміністрації. В своєму порядку формування тарифів, я це показувала на слайді, ми передбачили таку можливість. По-перше, я ще раз звертаю увагу, за ініціативою комісії коригувати тарифи, щоб не гаяти часу і зменшити ці збитки, врахувати витрати на покриття втрат не тільки з моменту подачі заяви ліцензіатом, а з моменту
затвердження ціни на природний газ, якщо ми не змогли своєчасно скоригувати тарифи, ми з моменту затвердження ціни на природний газ до моменту затвердження тарифів, ми теж цей регуляторний лаг тих компенсуємо. Це не передбачено для неліцензіатів комісії. Також за результатами роботи 3-6-9 місяців ми теж можемо за своєю ініціативою скоригувати тарифи як в сторону збільшення, так і в бік зменшення у зв'язку з невідповідністю ціни на паливні енергетичні ресурси. Ми передбачили усі можливості для того, щоб компенсувати ті збитки, ті витрати, які ліцензіат понес не за своєю причиною. Як представник асоціації, яка об'єднує здебільшого малі міста, хоча обласних там також є багато, але здебільшого вони не є ліцензіатами НКРКП. Чи ви, може, щось може знаєте про якісь процеси, можливо, змін тих порядків формування ліцензіатів обласних адміністрацій для того, щоб ці коригування можна було робити? Тому що реально втрати міських бюджетів, ми робили такий аналіз минулого року, складали щорічна доплата близько 4 мільярдів гривень, і вона буде повторюватися. Тобто ми маємо знову ж таку ситуацію, якщо карантин продовжиться принаймні до квітня, ми будемо мати знову розрив 5 місяців до входження нових договорів, потім формування нових тарифів. Тобто в наступну зиму ми зайдемо з ідентичними проблемами, з котрими ми маємо сьогодні. І ми за останніх 10-12 років втратили практично половину комунальної теплоенергетики України. Міста просто відрізаються від централізованих мереж. І якось, що з цим робити? До сьогоднішнього часу до комісії не надходило законопроекту щодо внесення змін до порядку формування тарифів для ліцензіатів комісії. Тобто не надходило проєкту постанови щодо внесення змін до 869-ї постанови. Тобто немає на сьогоднішній день. Я більше нічого не можу сказати. Розуміло, дякую. Пан Віктор Гординський підняв руку. Чи ми його включаємо? Будь ласка, пан Вікторе. Доброго дня. Світлана Миколаївна, доброго дня, Запоріжжя. Є декілька питань. А чи можливо ліцензіату заключати з населенням у вигляді ОСББ та ЖСК договори на теплову енергію? Ні, закон про житлово-комунальні послуги каже, у багатоповерхівці немає теплової енергії у багатоповерхівці всі і фізичні, і юридичні особи, тобто і населення, і бюджет, і інших споживачів, споживають комунальні послуги. Навіть якщо вони об'єднались в ОСББ, і воно є юридичною особою? По новому закону так. Є, ще є декілька питань, дякую. Не тільки, я озвучувала вже, є індивідуальні, є 4 типи договорів, і ОСББ може укласти договір з виконавцем послуг або як колективний споживач, або як колективний договір. Добре. Ще питання, воно таке специфічне, мабуть, не в усіх містах є системи гарячого водопостачання з відкритим водорозбором, але у нас в місті є така частина мереж. І яким чином, це я для себе хочу зрозуміти, яким чином розраховувати втрати для цих систем, наскільки вони відрізняються від систем з закритим водорозбором, чи є різниця? Різниця між закритими і відкритими системами водорозбору в наступному. Коли рахується кількість теплової енергії, необхідної для підігріву холодної води до стану гарячої води, тобто для надання послуг постачання гарячої води, у закритому водорозборі температура рахується до 55 градусів, влітку до 60 градусів, у відкритому 60. У закритому водорозборі, при закритому водорозборі влітку кількість гігакалорій рахується для підігріву води від 15 до 55 градусів, взимку від 5 до 55 градусів при відкритому водорозборі.
кількість гігакалорій рахується, необхідна кількість гігакалорій рахується влітку з 15 до 60 градусів, зимою з 5 до 60 градусів. Оце відмінність відкритих і закритих водоростоків. Тобто на це є законодавча якась норма урегульована і вона десь прописана. А як можна утримати цю інформацію, на який регулюючий документ це посилається? Якщо можна десь відобразити в чаті чи якось? Теж так, на пам'ять це 71-й. Ну добре, добре, це ми тоді трошки поїщемо. І ще коротеньке питання остаточне. Як я розумію, в тариф ліцензіату, якщо в нього є обсяги покупного тепла, і, як я розумію, тариф для ліцензіату розраховується з цими обсягами, і він, наприклад, десь установлений на рівні 1500 гривень, наприклад, так, на виробництво. А якщо вартість покупного тепла менша, ніж 1500 гривень, яка установлена ліцензіату, чи може ця менша вартість збільшувати вартість, збільшувати тариф ліцензіату? Тариф на виробництво теплової енергії рахується по сукупності всіх джерел. Це власні джерела, котельні, це ТЕЦ, ТЕС, АЕС, КГУ, плюс це покупне тепло. Покупне тепло рахується не по тарифу на виробництво теплової енергії того, у кого покупає теплову енергію, а по тарифу на теплову енергію. Тобто тариф на виробництво теплової енергії для конкретного ліцензіата – це сума витратних частин. Це витрати на виробництво теплової енергії на власних джерелах, котельнях. Це тариф на виробництво теплової енергії на власні ТЕЦ або КГУ, ТЕЦ, ТЕС, КГУ, плюс вартість покупного тепла. Склали і поділили на загальний обсяг колекторів і отримали тариф на виробництво теплової енергії для конкретного ліцензіата. Ну, тобто, якщо ліцензіат покупає теплову енергію, яка нижче вартістю, чим ніж в нього встановлена тарифом, то це не може призводити до підвищення його тарифу взагалі. Ну, математика каже, що не може зовсім призвести. Бо по сукупності вартості тепла вироблено або на власних джерелах, або на власні ТЕЦ, або покупного тепла, склали всі ці витрати і поділили на загальний обсяг відпущеної теплової енергії, яка надходить у мережу. Добре, так нема. Дякую дуже. Дуже приємно було познайомитися. Дякую. Дякую, дякую. А, я перепрошую, я говорю виключно мікрофона. Яким документом надано повноваження ОМС встановлювати розмір плати за абонентське обслуговування? Ви зазначили, що органи місцевого самоврядування встановлять її розмір, але законом про ЖКГ не надано таких повноважень. Яким документом надано повноваження ОМС встановлювати розмір плати за абонентське обслуговування? В законі про ЖКП сказано, що плату за абонентське обслуговування плата встановлюється органу місцевого самоврядування. Зараз відкрию цей закон. Тобто ви переконані, що це повноваження передбачено законом про ЖКГ? Так. Так. Ну, тоді, якщо це так, то просто можна порадити, ну, не знаю, там, пані Тетяні, і ще раз переглянути цей закон. Я не можу
сказати, бо ми зараз навряд чи можемо перечитувати весь закон, бо це великий документ. Я б тоді перейшов до наступного запитання. Як відшкодувати штрафи, котрі виникли у зв'язку з збитковим тарифом? Як? Законом не передбачено включення в структуру тарифів. Цей порядком формування тарифів для ліцензіатів комісії, цей порядком формування тарифів для неліцензіатів комісії, це законом про ціноутворення, законом про природні монополії, не передбачено включення штрафів до структури тарифів. Добренько. Дякую. З того, що я бачу, питань у нас більше немає від учасників. Руку більше ніхто не піднімає. Я таким чином... Ще хтось, так? Де? Ага. Якщо в місті індивідуальні опалювальні пункти на альтернативному паливі і вартість палива більше за 90% від вартості газу, як бути це бюджетна сфера? Ви маєте на увазі... Автономні опалювальні пункти, а індивідуальні опалювальні пункти, так. Індивідуальні теплові пункти. Автономні, автономні теплові системи на альтернативному паливі і вартість палива більше за 90% від вартості газу. Як бути? Це бюджетна сфера. У підприємства є змога звернутися за розрахунком згідно з вимогами 869 постанови, тільки річ у тім, чи прийме орган місцевого самоврядування тариф більший, ніж 90%. Бо є 869 постанова, яка каже, таким чином рахуються тарифи. Є стаття закону про теплопостачання, де сказано, що 90% від газового тарифу. Для інших споживачів, будь ласка, а для населення і бюджетних організацій 90%. Це була вимога альтернативщиків свого часу. Ну, така ситуація виникла тоді, коли влітку впала ціна на природний газ. Тариф 90% враховується з результатами квартального середньозваженого тарифу за минулий квартал. Тому влітку була така ціна газу і 90% від такої ціни газу, від тарифу з врахуванням такої ціни газу. Звісно, не задовольняє потреба. Коли ціна газу в січні 7331 і порахуються тарифи на теплову енергію з урахуванням цієї ціни, я так думаю, що у технікерщиків такого питання не буде. Їх буде задовольняти такий тариф 90% такого тарифу. Я не знаю, чи пан Анатолій Коновал отримав відповідь. Тобто, чи я розумію, що орган місцевого самоврядування окремим рішенням може встановлювати тариф вищий, ніж 90%, але це окремим рішенням, так? Для інших споживачів, так. Економічно обґрунтований тариф для інших споживачів. Угу. А для, для бюджетної сфери школи садочки ні? Так, 90%. Добре, дякую. Таким чином, ми... Останнє запитання, в нас є 4 хвилини. У меморандумі зазначено, що тарифи для населення піднімати не будуть, а як решту категорій споживачів? Я тільки можу сказати, що я цього меморандуму ніде не бачив. Може, ви бачили, то я тоді попрошу вас це якось прокоментувати. Ну, остаточно в редакції меморандуму я теж не бачила. Так, в яких попередніх редакціях прийнята вона чи ні? Була така вимога. Там... Але ж там я... Сьогодні вже декілька разів звертала вашу увагу, тарифи на централізовану опалення, тарифи на централізовану постачання гарячої води, ні у кого немає повноважень коригувати або якось їх переглядати. Будь-який бік не має повноважень переглядати ці тарифи. Якщо ця вимога залишилась в меморандумі, вона стосується тільки тих, хто перейшов на договори, на нові послуги. Такі, як от Павло Миколаївич Карась, який встиг до карантину укласти договори, частково там укласти договори зі своїми споживачами. У нас ще декілька ліцензіатів, які так точечно узгодили такі договори. Якщо ця вимога залишилася, то вона стосується тих, хто перейшов
я вибачаюсь, хто перейшов на нові послуги, на нові договори, уклав нові договори, перейшов на нові послуги, на нові тарифи. А бюджет і інші споживачі, якщо це окремо розташований будинок, то він споживає теплову енергію. І для тих споживачів, які не знаходяться у багатоповерховому будинку, а окремо розташований будинок, вони споживають теплову енергію, і тарифи на теплову енергію повинні переглядатися. Заборони переглядати тарифи на теплову енергію для потреб бюджетних і інших споживачів, які не являються споживачами комунальних послуг, а які отримують теплову енергію як товар, то для них переглядаються тарифи. Якщо бюджетна інша організація знаходиться територіально в багатоповерховому будинку, то цей споживач не є споживачем теплової енергії, він є споживачем комунальної послуги. Комунальна послуга, тарифи на комунальні послуги не переглядаються, і так далі. Я останнє питання, остання хвилинка. Якщо відсутня у підприємства інвестиційна програма, чи можна включати амортизацію в тариф? Амортизація в тариф є обов'язкова. І амортизація це амортизація знаходиться в переліку обов'язкових витрат, які складають структуру тарифів. Амортизація є джерелом фінансування інвестиційної програми. Часто задають питання, у нас комісія обмежила, не дає нам виробничі інвестиції з прибутку. Порядком формування тарифів передбачено, що виробничі інвестиції з прибутку з'являються у тому випадку, якщо обсяг затвердженої інвестиційної програми перевищує обсяг амортизаційних відрахувань. Тоді у структурі тарифів з'являється стаття витрат виробничі інвестиції з прибутку. Тобто обсяг інвестиційної програми – це добра воля суб'єкта господарювання і органу місцевого самоврядування, який погоджує в установленому порядку інвестиційну програму. Зрозуміло, що якщо з'являються інвестиції з прибутку, це приводить до збільшення тарифу, але тут треба розуміти, що важливо. Маленький тариф, менший тариф, але нема джерела для технічного переоснащення основних засобів. Але все ж таки передбачається реконструкція, модернізація, кошти на реконструкцію, модернізацію основних засобів призводить до зниження питомих витрат палива, до зниження питомих витрат електроенергії при виробництві і транспортуванні теплової енергії. Це призводить до зниження фактичних втрат. Дивимося, що це до зменшення підприємства. І це добра воля підприємства і добра воля органу місцевого самоврядування. Ніяких заборон, ніяких обмежень з боку Національної комісії немає в обсягу інвестиційної програми. Я на цьому хочу подякувати всім учасникам, які до нас сьогодні приєдналися. Особливо хочу подякувати пані Світлані за приділений час. Я просто вражений кількістю, знову ж таки, інформації, яку ви тримаєте в голові, і можете її отак от просто з ходу витягнути і видати. Страшенно дякую і сподіваюся на якісь наступні зустрічі, продовження такої співпраці і такого інформування. Дякую дуже. Дуже дякую. На все добре.